Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Секундочку, ребята. Сейчас. Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! До речі, хочу всім повідомити українцям, що до нас прийшла молодь міста Бахмут, підтримує нас і завіряє у своїй підтримці, і завдяки готові з нами і дежурить, і взагалі допомагати. І слава Україні! Героям слава!